Навіщо люди ходять до церкви? Припускаю, щоб почути Слово Боже, помолитися, знайти сенс буття, причин сила селенна. Та навряд хтось іде туди з думкою, що може стати жертвою сексуальних домагань чи насильства, бо де ж ще безпечно, як не у представництві Бога на землі та не поблизу з його людьми. Виявляється насправді, що багато де. Ви на каналі Поки Кіт спить, і сьогодні я розповім про секс-скандали, які траплялися у церквах в Україні. Я сказав, почему ти трогав мой Ти ужасний чоловік. Це Ніколя Імбер. Він 25-річний аспірант з Франції. Він же у 2022 році заявив, що священник Української православної церкви Московського патріархату на ім'я архімандрит Ахила його домагався. Сталося це під час зустрічі чоловіків у селі Горенка, що на Київщині. У 22-му році Ніколя навчався у Вищій практичній школі наукових досліджень у Парижі. Вивчав східне православ'я. Аспірант писав дисертацію про відносини у Православній церкві України і, відповідно, для цього спілкувався зі священниками. Наприкінці грудня 22-го він вирішив особисто відвідати одного з них. Уночі 28 грудня Імбер був у компанії Ахили. Це, нагадаю, архімандрит жіночого монастиря у селі Горенка. Спочатку священник провів для молодика екскурсію, власне, самим храмом та прилеглими територіями, а потім вони вирішили влаштувати застілля, нібито з ініціативи священника. І попри те, що був піст, пан отець не полінувався поставити на стіл настоянки, якщо не помиляюся, з калини і малини. Какой-то домашний алкоголь з малиною. Очень крепкий і сладкий, да. Не забув священник і нагодувати іноземного гостя. Ми попробували калину, вони собственного виду, а це не забороняється. У нас не було цього, застолля такого. Борщ, пельмені рибні. Хто їв таке, напишіть, будь ласка, про це у коментарях, тому що, для мене пельмені – це така штука, яка тільки з м'ясом буває. Так от, після застілля Ніколя стало зле, і насправді те, що він казав далі, кардинально відрізняється від того, що казав пан отець. За словами француза, йому стало дуже зле, і він звернувся по допомогу до священника. Он мне сказал, иди сюда, вот ты можешь ложиться сюда, рядом со мной, успокойся, все будет хорошо. И пока я был сонным, он трогал мой секс. И когда я осознал, что это происходит, я избежал. А от пан отець заявив, що Ніколя сам напросився переночувати. Священник погодився, тим паче в будинку перебувала також його матір. Французу нібито виділили окреме ліжко і навіть дали піжаму. Я навіть запідозрив, що він щось прийняв, якісь чи ліки, там різко змінилася поведінка. І коли я його вже впроваджував, він якось агресивно себе почав поводити. За словами панотця, нібито сам Ніколя став лізти до нього в ліжко. Духівник тоді заперечив будь-які дії сексуального характеру щодо хлопця і тим паче заперечив факт зґвалтування. Я рахую, що це якась підстава чистої води. І поліція займається цим, я ж також не буду сидіти і чекати, коли будуть такі звинувачення лунати. Поліція дійсно отримала заяву. Щоправда, спочатку від Ніколя. Адже наступного дня після інциденту хлопець написав про ситуацію у соцмережах. Він листувався з Ахилом і виклав скріни їхнього спілкування. Потім він звернувся до правоохоронних органів, а також до відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату. Поліції тоді заявили, що досліджуватимуть далі, що дійсно трапилося. Як мінімум, потрібно було, щоб Ніколя пройшов судово-медичну експертизу, аби медики встановили, чи дійсно були якісь факти сексуального домагання або насильства. Втім, після цього жодних згадок у медіа про інцидент я не бачила. Імовірно, ситуація так і завершилася нічим. Зрештою, сам Ніколя видалив, як мінімум, з Фейсбуку усі згадки про інцидент, що з ним, імовірно, трапився у київському селі. Мої рідні мене підтримали. Я зараз у
Франції дуже багато людей написало жахливі речі про мене. Мовляв, я якийсь агент США. Це просто жахливо. Я просто студент. У мене сталося дещо жахливе. Усі мають розуміти, що я тепер маю змінювати тему дисертації. І вся моя робота даремна. Із міркувань безпеки я більше не можу в Україні бути знову. Наступна історія родом з Чернівців. У листопаді 2022 року Служба безпеки України проводила обшуки у Чернівецько-Буковинській єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Наскільки я розумію, так вона називалася тоді. Згодом приставку «Московський патріархат» прибрали, і представники цієї церкви заявили, що вона тепер просто УПЦ і зв'язку з Московією немає. Чи це правда, я не знаю, але в будь-якому разі не плутайте УПЦ і ПЦУ. ПЦУ – це Православна Церква України, і нібито взагалі геть інша організація, структура. Словом, Бог з ними, давайте краще до головного. Точніше, перейдемо до головного після того, як я нагадаю, що цей канал можна підтримати фінансово. Якщо хочете задонатити, доступні Монобанка, доступне Донателло і спонсорка на Ютубі. Всі лінки лишаю в описі під відео. І, власне, переходимо до головного. СБУ у листопаді 2022-го проводило обшуки у Чернівецько-Буковинській єпархії УПЦ в межах контррозвідувальних заходів. І крім російських паспортів у деяких керівників єпархії, руснявих методичок і іншого шлаку, який шкодить українській державності, працівники СБУ побачили і дещо, скажімо так, гарячіше. Медіа з посиланнями на власні джерела повідомили, що СБУ заскочило в момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Никиту з 17-річним хлопцем, що співає в місцевому хорі. На фото, які медіа отримали від джерел у правоохоронних органах, видно, що хлопець-хорист стоїть у спідній білизні. Чи була та сама близькість? Питання на мільйон. Зрештою, СБУ ніяких офіційних підтверджень цьому не надавала. А сам церковник записав відеозвернення, у якому розповів власну версію того, що трапилося. Цікаво, що у ньому Никита прямо не заперечив факт скандального інциденту з хористом, втім акцентував на відсутності доказів. А згодом церковник заявив, що подав позов до суду на медіа, яке першим поширило фейкову, принаймні за його словами, інформацію. Нас розбудили, розбили двері, нас вивели з своїх кімнат, роздягнули і, виявляється, сфотографували. А потім, звичайно, там всякі добавки, такі непристойні, ви, мабуть, це все читали. Якщо вони мають якісь докази, хай їх доводять. Дякую всім за молитви. 3 грудня стало відомо, що в Чернівецько-Буковинській єпархії під час обшуків виявили ноутбук із дитячою порнографією. На жаль, чий саме це ноутбук не уточнили, але підозрюваного у цьому злочині навіть не затримали. З ухвал суду, що є наразі у відкритому доступі, видно, що цей самий підозрюваний переховується від слідчих і ігнорує повістки прокуратури. Що цікаво, після цього скандалу Никиту підвищили до єпископа Івано-Франківського та Коломийського. Але і на цьому історія з ним не закінчилася. У квітні 23-го на церковника напали у центрі Чернівців. Тоді, близько 10-ї вечора, єпископ у компанії двох нібито неповнолітніх молодиків повертався до храму. Аж раптом на нього накинувся невідомий. Раз, два, следующий, давай. Все трое идете? На відео, яке опублікували ЗМІ, видно, як чоловік зупиняється, виходить з машини та кілька разів б'є в обличчя єпископа, а також хлопців, які намагаються за нього заступитися. Чоловік заявив, що причина нападу – той такий скандал з хористом, який я згадувала раніше. Виявилося, що нападнику 28 років, і він мешканець Чернівців. Поліція відкрила справу за статтею про хуліганство. Та врешті вся ця історія отримала цікавий поворот. Події, під час яких виклали
фото церковника і хориста відбувалося у 2022-му. Тоді ж духівник подав позов до суду. І лише у 2024-му стало відомо, що Никита таки виграв суд проти медіа. Журналістів зобов'язали сплатити 30 тисяч гривень моральної компенсації. Крім того, сам хорист казав, що йому довелося досить непросто після поширення новини про нібито фізичну близькість між ним і церковником. Молодика цькували, і він був змушений виїхати з України. До речі, це не єдиний кейс, де від дій дорослих страждають неповнолітні. Йдеться про псевдопастора зі Львова, який вчинив, на секундочку, 147 епізодів насильства. Він розбещував і гвалтував малолітніх дітей. Псевдопастор – це Роман Московченко. До певного часу він мав бездоганну репутацію. У 1998-му чоловік закінчив Львівську духовну семінарію. Невдовзі після цього заснував молодіжне християнське товариство «Діти Христа», учасники якого, ясна річ, неповнолітні, вивчали Біблію, проводили дозвілля разом і волонтерили. У 2003-му Московченко став координатором зовнішніх зв'язків і директором благодійної організації «Фонд розвитку шкільництва Софія». Все це забезпечило йому обличчя ледь не святої людини. Щоправда, був нюанс. У приміщеннях церкви, яке виділили для організації «Діти Христа», він розбещував і гвалтував дітей. Те саме він робив і у шкільному приміщенні, яке йому виділила адміністрація навчального закладу. І те саме він робив під час виїзних таборів, на яких, власне, був часто єдиним дорослим, що залишався з дітьми наодинці. І це було кожної 5-ї ночі. Це було завжди. Я завжди спала біля нього. Я боялася розповісти мамі, і якщо це дізнається він, що я розповіла мамі, бо я знаю, що мені від нього. Я не так боялась мами, як боялась його. Офіційно всі ті жахіття, що Московченко коїв з дітьми, правоохоронці окреслили наступним чином. Доторкався пальцями до статевих органів малолітніх дівчат, оголював свій статевий орган і торкався ним до оголених частин тіла малолітніх, вступав у сексуальний зв'язок із малолітніми. Також жертви педофіли розповідали, що він давав дітям алкоголь, грав з ними в ігри з сексуальним підтекстом, інколи спав з кількома неповнолітніми одночасно. Певно, якби одна з його жертв не наважилася свідчити проти зловмисника, він і далі продовжив знущатися з дітей. Та, на щастя, жінка на ім'я Ірина знайшла в собі сили говорити про те, що з нею трапилося. У 2019-му у свої 22 роки вона звернулася за психологічною допомогою до громадської організації «Центр жіночі перспективи». І коли стало зрозуміло, що саме пережила Ірина і скільком дітям ще загрожує Московченко, вона разом з підтримкою психологині таки наважилася написати заяву в поліцію. Приблизно рік правоохоронці вивчали свідчення, які вже є, знаходили інших жертв, а також досліджували наявні докази. І у 2020 році вони прийшли з обшуком на квартиру до Московченка. Там вони знайшли щоденники, комп'ютери, ноутбуки, жорсткі диски і флешки з відео та світлинами дітей. Ось що про це казав підполковник поліції Сергій Молотов, який особисто був присутній на обшуку. Він був дуже педантичний, зберігав та записував усю свою діяльність. Ми вилучили відеокасети з кінця 90-х, сотні дисків. Все було посортовано по роках. За диваном ми також знайшли дитячу нижню білизну, а саме труси. Виявилося, що діти ночували у нього часто. Роботи було так багато, що ми вийшли з квартири вже по 10-й вечора. З'ясувалося, що фанат Христа часто обирав у жертви дітей із малозабезпечених сімей. Він давав їм їжу, гроші, однак платити і віддавати борг вимагав вже тілом. Ясна річ, що після знайденого Романа Московченка відправили у СІЗО без права внесення застави. Поки тривало досудове розслідування, педофіл намагався вкоротити собі віку, але не вийшло. Усі рази його рятували. Роману Московченку загрожувало до 15 років в'язниці. Однак раптово він з адекватного перетворився на такого, який перестав реагувати навіть на звичайні питання суду. Також він на слуханнях просто хитався взад, вперед і навіть перестав впізнавати власних родичів. Коли його відправили на судово-медичну експертизу, виявилося, що псевдоцерковник має психічні розлади. Спеціалісти Львівської обласної клініки
клінічної психіатричної лікарні дійшли висновку, що Роман Московченко неосудний. Врешті, 2 листопада 2021 року Галицький районний суд Львова постановив: Роман Московченко винний у 147 епізодах зґвалтувань та розбещень неповнолітніх. Але замість в'язниці він відправиться на примусове лікування у психіатричну лікарню. Чоловік і досі там. До слова, у відео блогмайстра про злочинний Львів є більше деталей цієї історії, тож, якщо хочете подробиць, обов'язково зазирайте туди. Там дійсно страшне, як каже класик. І ще одна історія переносить нас на Сумщину у 2012 рік. Там у грудні застрелили 48-річного настоятеля Троїцького собору отця Трифілія. Священнослужителя знайшли за півсотні метрів від собору, де він прослужив понад 20 років. Версій мотивів вбивства, які розглядала поліція, було кілька. Основна – це хуліганство. Але також поліція підозрювала, що причина може полягати безпосередньо у діяльності Трифілія як священнослужителя. Тоді в настоятеля нібито конкуренти хотіли відібрати храм, де він служив, ще розглядали як варіант побутовий конфлікт. Але найбільше в контексті нашого відео цікавить версія з помстою. Помстою за домагання. Річ у тім, що до того, як духівника застрелили, на нього нападали 6 разів і били. Били гайковим ключем, били молотком, били просто кулаками, звісно, і також розпилювали газовий балончик просто в лице. Робили це двоє братів – Олександр і Семен Міхно. За побиття обох засудили до ув'язнення на 4 і 5 місяців. Як мотив вказали хуліганство, але брати вимагали переглянути вирок, адже ними керували не хуліганські мотиви. Вони нібито хотіли припинити аморальну діяльність настоятеля Трифілія. Батько Олександра Міхно заявляв, що його син став жертвою домагань з боку священника. Те саме казав і брат Олександра. Микола Міхно розповідав, що у 2010 році його старший син Олександр різко втратив вагу. Спочатку сім'я звернулася до лікарів, але один з медпрацівників врешті порадив сходити до церкви, а саме у Троїцький собор. Олександр погодився. У день, коли він прийшов до храму вперше, хлопець нібито і познайомився з Трифілієм. Вони перекинулися кількома словами, і духівник сказав, мовляв, хлопче, щось ти виглядаєш напрочуд худим. Напевно, у тебе є якісь проблеми зі здоров'ям. Ходімо, я тебе огляну окремо. Священник, зі слів Миколи Міхна, відвів його сина в келію і попросив показати, де болить. Коли Олександр задер футболку, вказуючи на живіт, Трифілій нібито смикнув за ремінь і почав розпускати руки. Хлопець вирвався і побіг геть. Згодом Міхно спробував поговорити кілька разів зі священником віч-навіч, щоб з'ясувати, що власне відбулося. Однак тепер від нього тікав вже сам священник. Сім'я вирішила розповісти про інцидент керівництву настоятеля, але їхні звернення проігнорували. Написали вони і заяву у поліцію, принаймні так казав батько Микола Міхно. І тоді ж у поліції нібито дізналися про ще кілька випадків домагань з боку настоятеля, які так і не змогли довести до суду за браком доказів. Через це в Олександра та його брата Семена і виникло бажання провчити настоятеля храму кулаками. Ну і молотком, звісно, куди ж без молотка. А коли сталося вбивство Трифілія, Олександр майже автоматично став чи не головним підозрюваним. Щоправда, проблема в тому, що я так і не знайшла вироку суду у цій справі, тож цілком ймовірно, що вона і досі у судах розглядається. Тож, чи дійсно Трифілій був збочинцем і чи справді його вбив Олександр Міхно, наразі ці питання залишаються відкритими. Але якщо ви знаєте більше за мене і вам відомий результат цієї справи, пишіть у коментарях, обговоримо. Ось такі історії, котусики. Діліться у коментарях своїми думками щодо почутого і не забувайте про вподобайку, підписку і, звісно ж, про донат. А також, що не менш важливо, дивіться інші відео на каналі. В контексті всієї церковної теми люто раджу подивитися відео про, власне, пастора, який створив справжнісіньку церкву страждань і змушував жінок, які ходили до нього, робити аборти просто у підвалах цієї церкви. Побачимося!